я вдома хтось? Тук-тук! Привіт! Ну, я вже зачекалася, звичайно, проходьте. Дорогі друзі, не будемо довго тягнути. Та, що найсолодша у світі Даруся, та, що вигната з раю, та, що любить до грому, співачка, актриса, прекрасна подруга, думаю, зразкова донечка, заслужена артистка України Галина Баранкевич. Привіт, привіт! Сьогодні все розкажемо про тебе. Не пуши мене з тобою! Не пуганя! Аня, він не пуши! Аня! Він не пуши! Якщо мені не так ставлять оці штуки, мені не так ставлять, то я дуже нервуюсь. Я лягаю пізно. Так доки спиш тоді? Довго? До 9:00. Я їсти не буду. Чуть-чуть. Ну все, більше не давай. Для камери. Ну ложечку, так що чисто. Все, тут мало. Я поснідала вдома. Гормони та гормональні препарати. Боже, це вже забула. Антибіотики, рифампіцин. Галина Олександровна, візьміть дві. Я Євгенівна. О! Можна сказати вам тільки Галюся. Все, я думаю, що цього достатньо. От поговорили про подорож. Керуйся. Це вообще. У мене ідеальний день в стіні. Людям треба давати емоції. Фотографікам! Я вже вас так зачекалася, бо хотіла снідати, ну і чекала компанії. І сама не поснідала, так? Так що чекаю компанії, ходіть. Йдемо, дякую. Ходіть на мою кухню. Боже, як гарно. Так. Як гарно. Ну що, зараз будемо готувати сніданочок. Тобі допомагати треба? Можеш бути групою підтримки. Добре. Ось. Дивись, я спеціально приготувала таку штуку. Ага. А що це за штука? Якісь мигдалики? Це є мигдаль, та він замочений на ніч. В чому? Замочений на ніч, ну просто водою. І що ми будемо робити молоко мигдальне. Ну, тобто це називають, веганці називають рослинне молоко. Ну, я ще поки що не веганка, але оскільки я цікавлюся здоровою їжею, і, ну, деколи там сижу на дієтах, і зараз мене дуже зацікавила ця кухня саме вегетаріанців, веганців, які... Я, власне, хотіла питати, що означає фраза «поки що». Поки що, не знаю, просто мене цікавлять їхні рецепти. Насправді, там дуже багато здорової їжі і смачної. Мене довго робиться. Декілька секунд. Головне на ніч замочити. Все проціджуємо і маємо дуже корисне рослинне молочко. Практично кожного ранку я починаю свій ранок з теплої води на начці, ну і потім вівсяна каша. Галюся, дякую, дуже смачно було. Каву? Так. Сашко, каву? Каву. Ну що, кава – це також обов'язковий елемент мого сніданку. І я взагалі, чесно, п'ю дуже багато кави за день. Я тебе розумію. Не міцної, а театрали, вони всі кавомани. Ось, тому вона нас часто рятує. А може більш, як це, психологічно, може це таке самонавіювання, але часом, деколи вип'єш каву, якось зразу щось наболіло, відходить, якось відпочив, перепочив. Може самонавіювання, але нехай краще буде таке самонавіювання. Фотографікам! Оскільки сьогодні день зі мною, то ви прямуйте зі мною у спортзал. Мусимо робити все, що ти кажеш. Дайте мені декілька хвилин, перевдягнуся. Добре. Ще не забудьте косметичку.
пудрика навіщається в косметичку, парфуми, бо це наче без одягу на сцені, яблучка на роботу, телефон і гаманець. Все. Тебе зараз вона вб'є. Зараз туди заїжджаємо, зараз, а тебе вже стоїть. Вже стоїть, все тобі. Ти приїхала? Так. Я думаю, що ти приїхала. Ой, Галина Євгенівна, доброго дня. Ви як завжди вчасно, ви як завжди. Я така рада вас бачити, думала чекати, чи вже починати без вас. Привіт. Доброго дня. Доброго дня. Так по-діловому. Як такий тренер міжнародного рівня може говорити на по-діловому? Консультант зі здорового способу життя. Фітнес-тренер міжнародного класу. Як там правильно називається? Як правильно? Фітнес-тренер міжнародного рівня. Тренер-викладач новітніх фітнес-технологій. І це все вона? Тренер-реабілітолог, спортивний дієтолог і просто... Дуже гарна жінка. Дуже гарна жінка Оксана Гулій. Якщо ви хочете бути теж дуже гарною жінкою, то до Оксани Гулій. То вам до нас. А мені сьогодні добре, бо я буду просто спостерігати, як ви мучитеся. Заходимо. Прошу. Заслужена артистка попросила закидати її речі, поки вона переодягається. Водичка, ну це зрозуміло. Поясніть мені, навіщо в спортзалі людині лак для нігтів? Не знаю. Колготки, шкарпеточки. Ой. Це будемо робити таку красу, як в мене. А в мене капці чисті? Чисті. А штани? Нормальні. Щось я в це не вірю. Зо мною спала. То та єдна думка моя, же ти не мій, а не твоя, душко моя. То та єдна думка моя, же ти не мій, а не твоя, душко моя. Чоєшся, чоєшся, понівала. Коє щиро, не думала. Віддихаємося, віддихаємося, що я на двох балансуємо дихавку. І вже 2,5. Так. І як би це важко все не виглядало, а може, тягом животик. Виглядає важко. Вирівнюємо спинку.
Глибоко вдихнула, видихнула. Як би це все важко не виглядало, особливо вранці, звідки з'являється дуже багато енергії, це я зараз серйозно говорю. Якщо заставити себе прийти вранці в спортзал, потім цілий день в тебе правильно сплановується. Тренер – це є спортивний дієтолог. Це ваш консультант здорового способу життя. Він вам порадить, і як зробити, і проконтролює виконання вправи. Крім того, буде робити все з вами, пропрацьовувати кожен рух, кожну деталь. Він розуміє, що відчуває клієнт, настільки у нього болять м'язи, настільки печуть оці сіднички. А ще щось можна робити неправильно собі. Так, і можна нашкодити. Тому що методика тренувань дуже складна, і весь тренувальний процес – це ціла наука. Правильно і логічно побудоване тренування, тільки завдяки цьому є бажаний результат. Мушу приводити себе в порядок прямо тут, в спортзалі, бо тому що вже коли виходиш до людей, на вулицю, тебе нікого вже не цікавить, чи ти артистка, чи ти хто, чи ти себе погано почуваєш, чи добре, мусиш добре виглядати. Зараз особливо цінна природність і не тільки, а навіть дефекти зовнішності. Тобто кирпатий ніс, кривенький, звужені маленькі очі, широко, вузько роса. Тобто максимальна така природність, яка навіть отак на перший погляд виглядає навіть некрасиво. Мар'яночко, будь добра, знайди мені в тій маленькій сумочці мій лак для волос. Там є все, там все моє життя. Є, дякую. Ну і останній штрих. Вклалася в 5 хвилин. Рівно. Я ж казала. Рівно. Як ти вже зрозуміла, Мар'яночко, ми приїхали в салон краси. От ти кажеш, що артисти багато працюють, звідки стільки сили, але насправді, слава Богу, що є такі місця і такі майстри, які додають сили і які не дають артисту погано виглядати. У нас буде сьогодні така процедурка Nice Clinical, це американська компанія. Ну, це не для треба що? Зволоження, догляд. Кожна жінка має, дівчина, жінка має за собою доглядати. Косметологія – це є профілактика. Не буває такого, що людина нічого не робить, приходить в більш старшому віці і хоче все і виглядати на 20. Казок не буває, це так само, як займатися фітнесом. Якщо ви займаєтеся, ви підтримуєте фігуру. Якщо ви гарно вечеряєте і часто, і нічого не робите, воно само по собі не появляється. Це так само обличчя, ручки, шия, декольте. Руки і шия, декольте – це взагалі, за що в нас жінки щось забувають в останню чергу. Ще обличчя мажуть кремами, щось доглядають, а от ті зони чогось ні. Іванку, Іванку, купи мій рум'янку, купи мій рум'янку. Бимся, рум'янила, бимся, рум'янила, як піду до танку. Бимся, рум'янила, бимся, рум'янила, як піду до танку. Тут всередині іде парафін, олійки спеціальні, сорочку, і зволоження. За шапком коситься, за шапком коситься. Тоді від дня йде, тоді від дня йде, як зійде зірниця. Тоді від дня йде, тоді від дня йде, як зійде зірниця. Oh,
наша Галиночка любить запізнюватись за 4 роки, які вона до нас ходить, то ми їй пишемо, кажемо, що на третю, а самі записуємо її на півчетверту. І ніхто не нервується, всі довольні. І вона приходить, і думаємо, що ми її тут всі чекаємо. Може, 15 по третій. І все нормально. І ще п'ю каву, і людина довольна. Ну просто це не є, є багато людей, які запізнюються. Ну це ж не є. Просто треба знати її чуть-чуть. Зараз була приємність номер один для мене, а наступна приємність, сюрприз номер два для нас усіх. Їдемо куди побачити. Я зловила себе на думці, що я дуже мало ходжу пішки. Я інколи виходжу на нашу 100-метрівку і так прямо лякаюся. Думаю, боже, як багато людей, всі гуляють, всі весь Франківськ зосереджений в центрі. Ось, тому так, і в такий момент я дуже навіть сама цього лякаюся. Я розумію, що інколи треба десь залишати автомобіль, щоб не... Так, це так само здоров'я стосується, коли ми мало ходимо, мало рухаємося. Ну, відповідно. Це розкіш чи потреба? В мене це вже потреба. Я так привикла до автомобіля. Я вже казала, що дуже багато справ встигаю зробити. І в мене навіть паніка починається, коли десь треба залишити автомобіль. Ну, наприклад, йду на весілля, на день народження. А я потім думаю, чим я буду їхати, як я буду назад повертатися. Наскільки я вже звикла свій час, ну, володіти своїм часом. Тобто, що я знаю, що там через 10 хвилин, там через 15 хвилин. А таксі, чи ще якийсь там інший транспортний засіб. Ой, зараз я трішечки побуду з жінкою. Я заговорилася з вами і зараз буду трішечки. А що означає трішечки побуду з жінкою? Тому що чоловіки, коли бачать жінку за кермом, вони поблажливіші. Я просто з вами заговорилася і стала не на ту полосу. Ось, дякую. Зараз ми робимо ось такий подяку. Таку подяку. І всі мені все вибачають, сподіваюся. Ну так, їдуть собі такі дві блондинки. Думаю, чоловік що йому залишається, як не пропустити їх вперед. Та насправді я стараюся їхати за правилами і не порушувати. Ключове слово за правилами чи ключове слово стараюся? Чесно, може ти не повіриш, Мар'яночко, але найперше це я не люблю себе за те, що я спізнююся. Я... Не ти одна. Так, і часто, коли ми приїжджаємо на виїзд до театру, у нас завжди гастролі, виїзд починається з театру, якщо ми там плануємо поїздку автобусом. То коли я приходжу вчасно, то мої колеги з мене жартують і кажуть, що ой, бідні тваринки, бідні звірі у лісі, що з ними буде, Галя вчасно прийшла. Ну, насправді це вже все переводиться на сміх, тому що ну, творчим людям це, так би мовити, прощають, але я розумію, що це ну, певна вада, тому що в цьому має бути порядок. Дівчинку, і зараз ти жінку. Нам розкажеш, як ми поп'ємо кави, куди ти нас ведеш, везеш і для чого? Місце, я назвала це місцем думок і натхнення. Ага. Але це все сюрприз. Поки що кава. Ні, дивись, бери синє до синього. Бачиш? По феншую. Ну, а мені треба взяти червоне. Знаєш, що мені в цій історії найбільше подобається? Ідеї хочуть кави. І несу допінг для ідей. О. Ось, і зараз я хочу відвести вас туди, ви не знаєте куди, але я хочу вас відвести туди, де є разом з кавою просто такий потужний заряд енергії і такий допінг втричі більше. Бракує нам цієї європейської культури. І навіть бракує? Люди, подивіться, як нам бракує європейської культури, Саша, будь ласка. Так, мені за це боляче. Отам це взагалі, це капець, в мене нема слів. Ми з Мар'янкою теж з кавою, але... Але ми забираємо з собою. Буде в мене в машині. Я потім буду його викидати в потрібні місця. І насправді мене за це все болить, тому що я така фантазерка і романтик. Я мрію про те, що в нас... Я застану ці часи, і я все буду робити для того, щоб в нас в Франківську було так багато туристів, як в Амстердамі, як в Парижі, як в Берліні. Я не знаю, де всюди в європейських, навіть на малюсіньких містечках, де ось така територія
заполонена всіма туристами світу. Японцями, китайцями, американцями. І я вірю, що Франківськ цього достойний. Ось ми приїхали в місце, де справді я не буваю дуже часто тут, але якщо є така можливість, коли хочеться подумати, коли хочеться якось очистити свої думки, це якраз те місце, де можна просто подивитися вдалі, зрозуміти, що є все-таки щось таке красиве, все-таки не спотворене, не зіпсоване, що найкраще це що? Це природа, це яка придумана Боженькою і не людьми. Ось, і насолоджуватися цим. Ну і насправді ось ці будиночки, серед них їздимо кожен день, але якщо таких побачити з висоти, то вони мають інші фарби і зовсім по-іншому виглядають. Така якась Європа. Та по дорозі розумієш, як живуть бідні франківські люди. Слава Богу, аби всім так було. Побільше. Є от натхнення так для життя, а є натхнення творче. Тобто, щоб щось нове створити, завжди творча людина, вона завжди має бути в якомусь такому творчому пошуку. А ще як годиться бажати творчий неспокій. Щоб людина завжди творила, думала, фантазувала. І от такий творчий неспокій вже досить багато років мені надає моє лемківське коріння. І недаремно ми і знімали цей відеоролик саме тут, і недаремно те, що створилося по лемківській лінії, що люди вже знають і бачили, воно продовжує жити, воно продовжує діставати якесь нове дихання, нове життя. І, власне, я розширюю свою лемківську пісенну спадщину, шукаю, записую нові твори і сподіваюся розширити також географію своїх виступів. І 2019 рік, я думаю, для тебе посприяє. Це буде рік? Рік, 75-та річниця, рік вшанування пам'яті перших депортованих за угоду, яка була підписана 9 вересня 44-му році. І, власне, в цьому періоді були виселені мої родичі, моя бабуся. І тому нарешті на державному рівні вже досягли того, що ми будемо відзначати кожного року День пам'яті депортованих лемків. Галю, скажи, будь ласка, а є ще в тебе такі місця, якісь найулюбленіші в нас на Прикарпатті? Чим більше я подорожую, особливо Україною, я тим більше ціную і люблю своє місто. І знаємо і бачимо, що є проблеми. Взагалі проблеми можна знайти всюди. Але в нас дуже класне місто. Особливо, коли ми їдемо десь в тур, коли ми за якийсь там тиждень-два об'їжджаємо 15 міст, 10, і розуміємо, наскільки в класному, такому колоритному, гарному місті ми живемо. А ще, крім того, в Франківську багато творчих, талановитих, класних людей. Я так розумію, що ми зараз до них поїдемо. Так, ми мчимо. Сьогодні вони у нас в графіку. Сьогодні вони в нас в графіку, і сьогодні, сподіваюся, їх камера не злякає, їм не звикати. Знайшла тих, кого камера злякає. Розмова в нас вийде гарна. Я сюди їжджу справді за натхненням, для того, щоб ось є така далі, цей простір такий, якось очищається зір. Ти не зашорений, не зашторений, ти просто бачиш навколо красу. І, звичайно, інколи, коли ти не знаєш виходу в цьому житті, варто приїхати сюди. І ще варто проказати молитву. Навіть якщо хтось, можливо, є такі люди, які там не знають молитви на пам'ять, але навіть якщо це просто щиросердне звернення до Боженьки і навіть прохання про щось, відкрите прохання, то це вже є те, що в людини прокидається совість, і людина думає над цими вчинками, хоче їх змінити, хоче зробити так, щоб було добре, комфортно і щоб було правильно в першу чергу. Тому, власне, існують такі місця в природі, щоб приїжджати, думати, молитися і налаштовувати себе на краще і, відповідно, створювати навколо себе добру, позитивну атмосферу. Я, до речі, мабуть, зовсім вперше говорю таке для камери, для загалу. Насправді, духовність – це так само, це дуже інтимна річ, і в першу чергу духовність проявляється у вчинках.
І скільки би ти там не відвідував служби, хоча це дуже потрібно, скільки б ти про це не вип'ячував, про те, що ти там читаєш духовну літературу і такий весь святий, вся духовність проявляється лише в вчинках. Дощ по вікні. Все як про нас зараз. Віра не помирає. Бо це любов. Добрий день. Я перепрошую за спину. Привіт. Привіт. Чисто, так? Сет Кіото з бугрем і Філадельфія Оранж. Добре? І якщо можна, чай. Пішли люди поспілкуватися. Я вже, знаєте що, я вже який рік поспіль обіцяю Оксані, що я до неї приїду. Приїде до мене в Швейцарію. Але Галюся мені обіцяла вже, скільки тут вже, вже шостий рік, що вона приїде до мене. Цього року підключилася вже і Таня. Таня. Наступного Галя. Підключуся і я. Я дуже хочу. Ти вже поїдь. Ну, насправді Швейцарія зимою, це для них насправді Різдво це не так, як для нас, там, куття, колядки. Для них це є розпродаж, знижки, і дуже багато вогників, ну, краси такої. Так що, в принципі, гарних фотографій можна зробити багато. Ну, я в Швейцарії ще не була, я дуже хочу. А ти ж не була? Мене вже грає азарт. Типу, побувати там, де ти не була. Чим більше країн я відвідую, тим цікавіше мені далі і далі, ну, навіть повторно їхати в ті міста, де я вже була. І, ну, єдине, що зупиняє, а найперше – це фінансова сторона, бо інколи думаєш, може щось зекономити. Мандарини, сир і сир. Так, що й ти привезеш. Вона дуже талановита. Вона дуже це по-перше. Вона кайфована, відповідальна. Вона промахує репетиції. Вона промахує репетиції, як Ігнатковський буває. Але да. Ти промахуєш репетиції. Та все, дайте ж мені сказати. Я вже розповідаю. Я не цікав. А треба гнати на неї, так? Я її дуже люблю. Ми знаємо одне одного вже 3 роки, ну на людський вік це просто такий короткий відрізок, але мені здається, що просто ми знаємо одне одного все життя. Все життя, і я її дуже люблю, я її ціную. І для мене щастя просто приїжджати і працювати з нею. Поїдьте чимо! Наскільки вернеш сім'ю? Це мій санаторій, по суті. Це мій санаторій. Я тут відпочиваю духовно і фізично теж. Він їх там було! О, ви такий класний! Дякую! Так що так? Дякую!
він буде виходити. Адміністрація театру нагадує шановним глядачам, переведіть, будь ласка, ваш мобільний телефон у режим без звуку або скористайтеся голосовою поштою. Дякуємо. Management of the theater kindly remind you, please turn off the sound of your mobile phone or use the voicemail service. Thank you. Зробимо ще один крок до цивілізованого спілкування. А для них я заграю, а ні, то вже так, ага, мовить. Є сцени, особливо смішні сцени. Я люблю спостерігати, як люди реагують. І в Дарусі я спостерігаю за людьми. І оце так Ані, і в цій виставі так само. Дуже смішні такі сцени. А там є дуже смішні сцени. Там, де Кумасі, там, де Кумасі жартують. А за вами, коли ви там приходите, я відчув, хтось дивиться. І якщо мені не так ставлять оці... Ці штуки мені не так ставлять, то я дуже нервуюся. Поза графіком! За жалі, парвон, за лукрині! Парвон! Чекай мене, не чіпай мене, сатана! О, Боже, такий мужчина! Я не можу! Як ви там говорите, Остап Пількович, парвон, за лукрині! Парвон! За! Сегодня, между прочим, еще биохимию сдавать. Сами пойдете или сослать сюда какую-нибудь... Ты тут как ухо. Ну так, спочатку мне дуже важко вдавалося, потому что на російській мові я не спілкуюся. Я завжди гуцульський діалект, все українське. Але я її люблю за те, що ну, в загальному вистава сприймається глядачем. Бо тут об'єднюється і... об'єднює всіх людей. Слава героям. І незалежно від того, за яких часів ти, чесно ж, гарний, який треба бути патріотом зсередини. І в кінцевому результаті ми всі розуміємо про те, що ми є українці. Держава у нас підла гірша, ніж родичі. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Не роби то! Не роби то! Не пожий мене, сатано! Не поваля! Аня, він не пожий! Аня! Він не пожий! Чекайте казку! В 40-му році татка забрали ГПУшники за те, що він викладав писемні в церковній школі. Вони сказали, що то є націоналізм. На додаток тоді падли забрали, що він мав обрати. Біла набірь, Катюша, на високий берег, на крутой. Саду на сливочку буде Господь колесати мою дитиночку, мою дитиночку. Зазвичай, особливо після таких довгих вистав, як сьогодні, я повертаюся додому біля 10-ї години. Ось, ще поки там подекуди потрібно макіяж зняти, подекуди просто відпочити, посидіти в гримерні, подумати, якось відійти. Ну, відповідно, додому приходиш пізно і все одно якось так, ще на емоціях спати одразу не хочу. Я ці картинки дарую своїм похресникам. Скільки в тебе їх? Чотири. Три дівчинки і хлопчик. Та я люблю вишивати, хоча це єдина робота серед дрібних, яку я люблю виконувати. Насправді я люблю більше такі масштабні речі робити. Я люблю там.
там прибирати, я люблю от щось таке там пекти, торти, таке щось велике, помпезне. Ти ще вчишся паралельно? Так, а ще в мене державні, ще в мене державні іспити дуже скоро. І до яких ти ночами готуєшся, так? Я боюсь питати, коли ти спати лягаєш. Я та людина, яка про сон, це як закон. Якщо я не виспалась ті 8 годин вночі, то я обов'язково прийду і в обід буду досипати, бо я не продуктивна в той момент. Тому можеш так спати мене. Так от в день? Так, прийду так? І лягаю, як дитина маленька. Нічого. Хоча в дитинстві я в обід не спала ніколи. А я не можу в обід спати, я би вже зараз ходила. Насправді для мене сон – це дуже важлива річ, дуже важлива. Я лягаю пізно. Так доки спиш тоді? Довго? До 9:00. До 9:00? Ні, якщо я на 10:00 йду в спортзал, то, звичайно, я прокидаюся раніше. Якщо... Так, як сьогодні. Так. Якщо деколи буває спортзал в обід, але я стараюся все-таки призначати заняття так, щоб я зранку потренувалася, тому що це певний тонус. Угу. Ти зразу себе якось стабілізуєш, зразу якось правильно починає працювати м'язева, розумова система. Тому угу. Я люблю це вже так перевірено, що спортзал в мене має бути вранці, і я тоді якось дуже правильно розплановую день. Друзі, подивіться, як пишуть медики. Отак, щоб так, що нічого не зрозуміло. Ніхто не догадався. Ненавиджу свій почерк. У мене в сім'ї всі дуже мають красивий почерк. І тато, і сестра, і мама. А я якась інша. Він цікавий такий, такий характерний, слухай. Не глікоз... Ага. Ні. Не дано. Не дано. Що ти читала? І наша тобі та фармація, Галь? Будеш відкривати бізнес? До речі, я дуже тішуся, що я зробила цей вчинок. Він все одно оціниться рано чи пізно, і рано чи пізно я ніколи не знаю, так, що мені знадобиться в цьому житті. Тому які вміння? Можливо, і це буде якась моя діяльність. Можливо, те, що я страшенно люблю випікати якісь торти, хто його знає. Головне не впадати в якісь відчаї, а робити багато справ і максимально використовувати себе в цьому житті, тому що... тому що життя нам дано для того, щоб в ньому діяти. Ось і все. Живи і дій, таке ж хочеться підсумувати. Та? Ну що ж, Галюсю, будемо тобі дякувати. Будемо залишати тебе, бажати тобі доброї ночі і прощатися з нашими глядачами. Дякуємо за цей день. Він був надзвичайно насиченим і цікавим. Я думаю, кожен дізнався про тебе багато цікавого, взяв для себе щось корисне. Я в цьому впевнена. І я дякую. Мені приємно, що те, що я роблю, що це цікаво. І що ви захотіли цей день побути, прожити зі мною, скласти мені компанію, подивитися, як все виглядає збоку. Тому що коли ти вже в якійсь певній ситуації весь час крутишся, тобі вже воно, так, як буденність. Але коли людина збоку каже, що от, звідки в тебе час, як ти так все встигаєш, з іншої сторони вже якось починаєш наново цінувати себе, якось так думаєш, о, значить, недаремно. Недаремно, це однозначно, здивувала, дякую. Тому процвітання вашій програмі і дякую. І цікавих гостей. Приходьте до нас, цікаві гості. Найперший успіх, шлях до успіху – це самовдосконалення і вміння бачити себе збоку. Насправді, це проблема дуже багатьох людей у всьому, в досягненні цілей. Є люди, які сліпо люблять себе і люблять ту справу, яку вони роблять, але достатньо на мить зупинитися і побачити, можливо, ти щось робиш трішки не так, просто змінити там вектор своєї діяльності. Можливо, треба, щоб хтось збоку це підказав, але завжди потрібно займатися самоаналізом.